Ви з Харкова у київському напрямку. До поста поліції Пісочин самого ранку з'їхалися десятки автівок. Так звані євробляхери виступають проти двох законопроєктів, що вносять поправки до Митного кодексу. Їх прийняття передбачає підвищення санкцій за водіння машин, які зареєстровані за кордоном без плати митних зборів. Микола є власником автівки з європейською реєстрацією. Купив її цього року в Литві. Чоловік вийшов на акцію протесту, бо тепер через підвищення санкцій вартість розмитнення машини обійдеться йому в 2000 євро. Стільки ж Микола заплатив, коли купляв машину. По суті, я ще одну машину должен подарити нашому прекрасному правительству, яке не робить ні дороги, ні платить, ні повищає пенсію. Мені потрібно відкладати 10, почти півтора року, щоб узаконити автомобіль, який я купив в два рази дешевле, тому що у мене немає грошей купити такий же автомобіль в Україні. От тепер задається питання, для кого вони зробили ці тарифи. Повного перекриття немає. Машини заблокували дві з чотирьох смуг траси Київ-Харків-Довжанський. Активісти приблизно по 15 хвилин ходять пішохідним переходом, не пропускаючи автівки. Періодично на кілька хвилин трасу відкривають, і тоді машини поновлюють рух. Громадський та спецтранспорт пропускають безперешкодно. Від нашої влади, щоб вони нас почули і хоч цього разу зробили щось для людей, а не знову для себе та для купки олігархів. Акція буде проходити рівно скільки нас не будуть чути. На іншому виїзді з міста в бік Чугуєва шляхів для об'їзду немає, тому пробки великі і виникають частіше. Організатори протесту заявляють, рух транспорту не блокують усі обмеження, пов'язані з діями поліції. Акція протесту активістів «Автоєвросили» проходить по всій Україні. У мітингах беруть участь близько 50 тисяч власників автівок з євро-номерами. У деяких містах через протести утворилися затори. Як повідомляють в соцмережах, в ході протестів євробляхери використовували димові шашки та палили шини. Також у деяких мітингувальників були конфлікти з іншими водіями та поліцією. Юлія Бойко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».